Ну, ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у першій частині нашого ефіру говоримо про безпеку на ринках. Тож, варто чи ні купувати продукти, так би мовити, із землі, нам розповість гостя нашої студії. Це начальниця відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олександра Татарчук. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Пані Олександро, взагалі самі після послаблення карантину чи відвідували наш хмельницький ринок і що помітили? От хочу зараз як споживача вас запитати, все ж таки, дотримуються адміністрації чи ні? Ну, пані Оксано, усі фахові спеціалісти, в першу чергу, є споживачами, усі ми є споживачами. Звичайно, ринок відвідую, звичайно, купую там харчові продукти. Я більше того вам скажу, що у період, коли була підготовка до відкриття ринку, а далі потім перших кілька тижнів роботи самого ринку, коли інспектори нашої служби здійснювали контроль на ринку щоденний під час його роботи, ми активно приймали участь у цьому процесі і у цьому контролі. Тобто наш робочий день починався на агропродовольчому ринку, закінчувався в залежності, хто де, кому випадало до чергування, чи на ринку ранковому, чи на ринку центральному. Тому усі ці моменти, щодо підготовки до відкриття ринку, все це ми проходили, все це ми відчули, все це ми знаємо і люб'язно прокоментуємо. Власне, і ще одне питання, завжди цікаво, що спостерігали, яке ставлення у людей спостерігали та до карантинних вимог. Тому що я розумію, що адміністрація все ж таки та контролюється, а людей проконтролювати важко. От коли ходили, що бачили? Носять маски, дотримуються дистанції, чи не всі все ж таки? Візьмемо, до прикладу, наш центральний агропродовольчий ринок, так, який взагалі, ну, ми постійно буваємо, на ньому постійно бачимо його роботу, спостерігаємо роботу. Знаєте, мабуть, довгий період залишались без роботи самі реалізатори харчових продуктів, а ми, як споживачі, довгий період мали можливості відвідати ринку. Тому відповідально поставились, мабуть, обі сторони. Як і споживачі, так і адміністрація ринку. Ви могли спостерігати, що на той час, коли діяла постанова головного санітарного лікаря номер 14 щодо протидії коронавірусної, поширення коронавірусної інфекції, там викладено було ряд вимог до роботи ринку. Перед тим, як розпочати цю роботу ринку, проводилися інспектування, обстеження, подавалися усі дані і в адміністрацію. Тобто це був досить такий об'ємний процес, але він швидко відбувся. Тому мали велику волю до роботи, як і сама адміністрація ринку. І коли ринок відкрився, то споживачі, вони є теж слухняними. І на сьогоднішній момент відбулося вже послаблення. 6 червня ми вже бачимо, що діють менеджерські вимоги. Ми могли бачити сьогодні на агропродовольчому ринку, що вже немає температурного скринінгу. Так, він для нас, як споживачів, це проводиться ранком для самих реалізаторів. Однак поряд з тим все одно є можливість продезінфікувати руки. Все одно у нас масочний режим. Так, ми не можемо зайти на ринок, тому що скупчення, контакт людей. Ми повинні в першу чергу розуміти, що ми відповідаємо за власне здоров'я, за здоров'я наших рідних і близьких. Тому убезпечуємо себе. Нещодавно мені, це не до теми, звісно, але один працівник таксі та таксист сказав, що, а ви що, не в курсі, в Україні масочний режим вже відмінили. І я кажу, ну, взагалі-то не відмінили, тому, каже, будь ласка, одягайте маску. Ну, і, власне, якщо відверто, то також інколи, на превеликий жаль, спостерігаю людей без масок на ринках. Тобто, мені здається, що це залежить від свідомості якоїсь. Якщо ви могли спостерігати і спостерігаєте, то самі реалізатори ринку, ви ж бачите, маска і захисний щиток, екран захисний. Тобто люди дотримуються, люди розуміють, що їм працювати, їм потрібно працювати. Отже, вони повинні берегти своє здоров'я і здоров'я оточуючих. Знову ж, агропродовольчий ринок, ну це ж ми розуміємо, це така місцина, де постійний рух людей. І якщо черга і сформувалася, то за декілька хвилин вона розійшлася, людина купила і пішла. В більшості адміністрація ринку, вони постійно ходять по ринку, наші колеги теж. Коли ми проводили інспектування щоденно, теж ми ходили, моніторили. І коли бачимо якусь невідповідність, зразу ж наголосили, люди розійшлися, маску одягнули. Ви знаєте, я коли в неділю прийшла сама на ринок, і настільки чомусь, ну, як
Я пішла не на вхід ринку, де був відкритий, я попрямувала там, де люди виходять. Людина, яка сиділа при виході, до мене сказала: «Пані, ви що, ви не бачите, де вхід?» Знаєте, я розвернулася і я по звичці, як завжди, я собі пішла, де мені зручно. Так, мені хотілося підійти туди. Я розвернулася і зайшла так, як потрібно зайти. Тобто, такий період життя. Ми мусимо дотримуватися певних вимог, ми мусимо берегти своє здоров'я і життя, і здоров'я своїх рідних і близьких людей в першу чергу. До речі, тут плюс підтверджую, на овочевий ринок ходила, також пішла чомусь на по вихід. Привичці. Так, і мене також завернули, але дуже вічливо, за що. Так, дуже вічливо мені пояснили, дуже що, будь ласка, вхід за кілька кроків поверніть і зайдіть так, як повинно бути. Давайте трошки повернемося до тих вимог, тому що я знаю, що ваша служба перед тим, аніж всі ринки відкрилися у нас на території краю, ви проводили інспектування і перевіряли, чи дотримувалися усі ринки наші вимог. Власне, які це вимоги? На той час діяла постанова головного санітарного лікаря від 27.04 щодо протидії поширення коронавірусної хвороби COVID-19 в місцях торгівлі харчовими продуктами на агропродовольчих ринках. І процедура була така, що перед відкриттям обов'язково проводилося інспектування, під час якого перевірялося, чи готовий сам ринок до роботи цієї, чи виконані всі вимоги, чи є можливість, чи придбані дезінфікуючі засоби, чи є можливість провести скринінг температури, так? Тобто перевірити температуру у відвідувачів, у адміністрації ринку, чи наявність, знову ж, при вході і в антисептиків, чи далі, щоб не перевищувала кількість людей, так, на одна людина на 10 метрів квадратних. Чи є можливість провести миття, вологе прибирання, дезінфекцію з певним періодом часу. Тобто все це захисні екрани. Ви ж можете на кожному ринку підійшли до цього вирішення цього питання по-іншому. Хто закупив адміністрація ринку, є така, наприклад, до прикладу, наша адміністрація ринку у місті Хмельницькому закупили захисні екрани для продавців. Хто міг робити захисні екрани на робочому своєму торгівельному місці. Тобто протягом кількох днів готувалися. І відкриття ринків почалося з 1 травня. Перед тим передувало інспектування, заповнення певної довідки з питаннями, які висвітлені в постанові 14. І коли це все відповідало, коли вже була готовність ринку, лише тоді запускалося. Поступово. Спочатку було 8 ринків, потім через кілька днів 10 ринків. Поступово готувалися всі і поступово проводилось інспектування. На сьогоднішній момент ми бачимо, що є послаблення карантинних вимог. Практично майже усі ринки в районах та містах нашої області відкриті, функціонують і працюють. Кожен, відповідно, свої дні роботи. Але, власне, не всі функціонують. Так, не всі. Наразі наші телеглядачі вже мали змогу переглянути сюжет там про Старосинявський ринок, який, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня є зачиненим. Я зараз проанонсую, що більш детально про ситуацію, яка склалася у Старій Синяві з їхнім продуктовим ринком і зі стихійною торгівлею, дивіться у програмі «Досить» вже наступного тижня. Ми повертаємось. Отож, про Стару Синяву. Давайте трошки повернемося туди. Чому не можуть все ж таки отримати до сьогоднішнього дня експлуатаційний дозвіл? Тобто часу минуло вже ой як багато. Наразі, декілька тижнів назад, керівництво ринку Старосинявського району, вони звернулися з листом клопотання про проведення інспектування з метою подальшого видачі експлуатаційного дозволу. Тобто самі ініціювали, так, аби ви приїхали? Звичайно, тому що, розумієте, однією з умов і взагалі, відповідно до закону, до законодавства щодо безпечності харчових продуктів, тобто до харчового законодавства, як ми їх зазвичай називаємо, усі оператори ринку, які агропродовольчі ринки, магазини, будь-які суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво, реалізацію харчових продуктів, повинен або мати державну реєстрацію, або ж отримати експлуатаційний дозвіл. Наразі, згідно вимог законодавства, ринок агропродовольчий повинен отримати експлуатаційний дозвіл. На жаль, Старосинявський ринок не має і не мав експлуатаційного дозволу. Тому вони для того, щоб розпочати свою роботу, а однією з умов постанови головного санітарного лікаря перед відкриттям ринку була наявність або ж реєстрації, чи експлуатаційного дозволу. Тому звернулися
було проведено інспектування, виявлено ряд невідповідностей та все порушення. Все це заактовано відповідно до вимог чинного законодавства. Вручено акт з невідповідностями, з порушеннями керівнику ринку. І наразі повідомлено листами. Ви розумієте, ми інформували, ми відкриті, інформуємо завжди все відкрито. До прикладу, проінформовано листом про виявлені невідповідності і про стан, і про результати перевірки керівника облспоживспілки, так, які в підпорядкування, які входить зазначений ринок в Сарасинявському районі. Все розписано, висвітлено, повідомлено. Усуваються невідповідності, виконуються усі порушення згідно вимог законодавства, повторно звертаються, проводиться перевірка і отримується експлуатаційний дозвіл. Це звичайна процедура, яка передбачена чинним законодавством. Але я так розумію, на той час, коли ви приїхали і побачили ті порушення, які були, це геть не було підставою? Та, звичайно. По-іншому б і не було б відмови. Якщо б все відповідало, все було б гаразд, було б дотримано вимоги законодавства, ніякому разі ніхто б не відмовляв видачі експлуатаційного дозволу. На жаль, були порушення, були серйозні порушення. Те, що ми побачили, ну, ми побачили погану картину, нехорошу картину. Ринок, по-перше, він, наскільки я розумію, він, мабуть, і до сих пір не усунув всі порушення, які були вказані в акті, тому що звернень до нас не було повторних. Ніхто не звертає, не звертався, і заяви ми не отримали про те, що все гаразд, ми виконали, будь ласка, проінспектуйте, і ми от хочемо, бажаємо отримати експлуатаційний дозвіл. Те, що були торгівельні місця в неналежному стані, те, що було порушено санітарно-гігієнічні вимоги, огородження ринку ніякого. Ви знаєте, розумієте, те, що ми побачили, ми жахнулися від цього. Ми розуміємо, що ідеального немає взагалі. До ідеалу, до кращого потрібно так постійно прагнути. Але крок за кроком, рік за роком, певні роботи потрібно було зробити, потрібно було виконати, а не сидіти і очікувати, що хтось це прийде і зробить за нас. Такого не бува. Тому ми надіємося, що маємо надію на те, що вони усунуть невідповідності і проведемо повторне інспектування і отримає експлуатаційний дозвіл. Але після виконання, усунення усіх порушень і невідповідностей. Ви, до речі, сказали про те, що з 2011-го, та, ви зверталися так до них, і вони працювали раніше без експлуатаційного дозволу. А яким чином вони могли працювати? Ви розумієте, наразі з 2011 року відбуваються постійні позапланові заходи, постійні переписки, інформування, засідання комісії ТБНС в прирайонній адміністрації, де обговорюється, висвітлюється питання ринку. Але ж, на жаль, чомусь так до сьогоднішнього моменту, ну, якихось суттєвих таких кроків і усунення порушень не відбувається. Це досить прикро, тому що це не на користь нікому. Ми за те, щоб працював ринок, щоб населення Старосинявського району мало змогу піти, придбати харчові продукти, придбати в належних умовах, з отриманням температурних режимів, у здорових продавців, з отриманням гігієнічних вимог. Ми прагнемо до цього, але, на жаль, ми бачимо, розумієте, адміністрація ринку і усі контролюючі органи, ми завжди повинні діяти як єдине ціле. Тому ми намагаємося донести. Ми штрафні санкції накладалися. Ви розумієте, це низка уже кроків, яка рік за роком тягнеться. Усі повноваження, які має інспектор, він вичерпує свої. Він зобов'язаний діяти згідно закону. Тому так були штрафні санкції. До прикладу, 19-й рік, грудень місяць, проводиться інспектування позапланове так званого агропродовольчого ринку в Старій Синяві. Знову ж складається акт, включається припис з рядом невідповідностей, порушень, дається термін на усунення. Наразі у травні місяці приїжджаємо на перевірку, так, яка вже перевірка по зверненню, і ми бачимо, що ніхто нічого не усуває. Розумієте, ніхто нічого робити чомусь не хоче. В очікуванні на те, що прийде і зробить хтось інший. Так не бува. Тому потрібно самоорганізовуватися, шукати певні шляхи вирішення того чи іншої проблеми. Ми завжди готові підсказати, пояснити, розказати. І ми завжди готові до спілкування і відкриті. Тому це, ну, така ситуація не красить нікого.
Мене от найбільше всього вразило так у старій Синяві. Це відсутність місця, де можна помити руки. У м'ясному павільйоні можна, так. Тому що там поставили, я знаю, коли ви інспектували, ще не було води навіть на ринку взагалі. Наразі в м'ясному павільйоні вона є, але так, ну, в загальному доступі, та щоб сходити в вбиральню та і помити руки, аби вони були чистими. Ну, це елементарна гігієна. На жаль, немає таких умов. На жаль, каже, елементарні речі, де ми маємо на підсвідомості виконувати ось правила особистої гігієни, там не забезпечено. Чому ці правила мають бути виконані? Адже адміністрація ринку надає певні послуги, так? Здає в оренду торгівельні місця. Ринок хоче і прагне функціонувати. Отже, все це має бути виконано, тому що літня пора року, ну, знову ж, де помити руки, елементарні речі. Ми коли це запитуємо у керівника ринку, знизують плечима і все. І показують нам м'ясний павільйон. Але, ну, ви розумієте, можливо, ми маємо надію на те, що нас почують, дослухаються, і крок за кроком всі ці невідповідності і порушення будуть усуватися. І зрозуміє адміністрація ринку, зрозуміють ті люди, які так прагнуть там реалізовувати свої харчові продукти, так прагнуть працювати на своїх робочих місцях, що потрібно робити щось. Не потрібно чекати, що хтось щось надасть, хтось щось зробить і приїде, привезе воду або ж огородить територію, або ж розділить зони ринку на продовольчі і непродовольчі. Елементарні речі. Можливість приїхати реалізатору харчових продуктів з холодильною камерою і під'єднатися до електромережі певної, так, яка є на території ринку. Тому що літня пора, біля 30 градусів температури, реалізовуються харчові продукти, які потребують холодильного обладнання і зберігання. Це страшні речі, ми не можемо купувати і їсти те, що несе загрозу для здоров'я людей. Ну, до слова, я от зараз, мені направду дуже шкода тих людей, підприємців, так, які на сьогоднішній день не можуть реалізовувати свої товари та на територію ринку, і вони вибрали таку позицію, що раз їх не пускають на ринок, вони всі перемістились за ринок і, ну, просто торгують на дорозі. Тобто проїжджа частина, з обох сторін стоять люди, в тому числі і з продуктами харчування. Пані Оксана, це стихійна торгівля, це не санкціонована торгівля, яка заборонена і не дозволена. Тому це не вихід з ситуації реалізовувати під відкритим сонечком, без дотримання температурних режимів, без елементарних засобів гігієни пропонувати до реалізації ті чи інші харчові продукти. Тобто, от я просто та картина, яку я побачила, от у мене перед очима, та це жарко було, спекотно, достатньо, так, коли я туди їздила. Риба морожена, ну, так добре заморожена була, добре, я не буду на те звертати увагу. М'ясо наполовину розморожене, курячі, і печінка, ну, яка просто вже текла кров'ю. Хоча мені продавчиня казала, ні, ви що, вона ж така тверда, як камінь. Ну, але я як господиня, я знаю, як печінка розмерзається, як вона виглядає. Ну, в кінці-то всі ми це розуміємо. І для людей це було нормально. І коли ми ходили між рядами, та, і ми запитували у продавців, та, тих, які стоять, от стихійно торгують, чому продавці ще якось з нами спілкувалися і пояснювали, що ми хочемо на ринок, але ринок зачинений. А покупці, от що мене найбільше збентежило, казали, що ви тут знімаєте, ідіть звідси, нам так нормально. От до слова, та, ми наразі маємо, підказують мені режисери, телефонний дзвіночок, я пропоную послухати глядача і продовжимо розмову. Вітаємо вас! Алло, доброго вечора. Доброго вам вечора. Мене звати Марина, я мешканка Хмельницького. Дуже запитання до пані Олександра. Олександри, так. Будь ласка, скажіть, от це не цей період, коли був карантин, прикриті були ринки. Але ще до цього часу були такі запитання, яким чином вони тоді працювали? Ну, як тільки зараз перестала бути вода на ринках і стихійна торгівля? Дякую. Дякую вам за питання. Дякую за хороше, влучне запитання. Що стосується безпосередньо Старосинявського району, так, де відбуваються такі від діяльності, цей ринок, ця торгівля. Так, це не виникла, проблема не виникла в момент карантину. Ця проблема існувала і до того.
проводилися щорічне інспектування, накладалися штрафні санкції, зверталися до місцевих органів самоврядування. Знову ж, інформувалися, служба вживала усіх заходів, які необхідно було вжити, чи могли вжити згідно чинного законодавства. Наразі питання стихійної торгівлі не є повноваженнями нашої служби. Ми не здійснюємо контроль за реалізацією харчових продуктів у місцях стихійної торгівлі. На це є органи місцевого самоврядування та поліція, національна поліція. Яка має право, так, до речі, штрафувати, так, і це розганяти. Ми пам'ятаємо наш Кам'янецький, так, по вулиці Кам'янецький, що у нас робилося і наскільки підприємці бунтували. Було шкода, правда, але наразі звикли і вже навіть не згадуємо про цю ситуацію. Якщо ми наразі навіть проаналізуємо, яка ситуація дійсно була на ринку ранковому, Кам'янецький, як ми його зазвичай звикли називати, то ми можемо побачити, що за період карантину проведені певні ремонтні роботи, зроблено певні накриття, зроблено торгівельні місця, облаштовані торгівельні місця. Тобто люди, які приходять і навіть хочуть реалізувати щось в місці стихійної торгівлі, вони можуть спокійно зайти на ринок, стати за прилавок і реалізовувати свої харчові продукти. Я, до речі, хочу повернутися все-таки до теми саме споживачів, тому що, ну, споживачі, так, от я говорила, що до нас зверталися саме споживачі і говорили про те, що навіщо ви тут знімаєте, нам так добре, і чому ви сюди прийшли, так? То ми, власне, проводили опитування серед наших глядачів, підписників у соціальних мережах, задавали питання, чи купуєте ви продукти з землі на стихійних ринках. І наразі маємо результат такий, так, 51% людей купує, 49% – ні. Тобто все ж таки більшість людей купує. Чому так відбувається? Це прикро. Це прикро, що ми не дбаємо про своє здоров'я. Це прикро, що ми не аналізуємо те, що в місцях стихійної торгівлі все, що реалізується, особливо, ну, харчові продукти, сьогодні ми обговорюємо, це м'ясо, молочні вироби, вони ж реалізовуються там безконтрольно. Про те, чи безпечна ця продукція, не знає ніхто. Гарантії немає ніякої. Про те, чи людина, яка реалізовує ці харчові продукти, чи вона здорова, теж контролю теж немає, тому що він не здійснюється в місцях стихійної торгівлі. Про певні умови і дотримання гігієнічних якихось вимог навіть мова не йде. На жаль, ми повинні як споживачі в першу чергу самі дбати про своє здоров'я. Краще пройти кілька метрів і зайти в магазин, де ми можемо з холодильної вітрини придбати той чи інший харчовий продукт, переглянувши, побачивши перед тим маркування, подивитися, чи не протермінований харчовий продукт. Або ж зайти на агропродовольчий ринок, де теж здійснюється контроль, де місце реалізатору не надасться адміністрацію ринку до того моменту, поки не буде проведена ветеринарно-санітарна експертиза, де протягом усього дня робочого агропродовольчого ринку спеціалісти лабораторії ведення експертизи проводять періодичний обхід, контроль, нагляд, чи дійсно дотримуються ці умови, чи люди хоча б елементарно в певних халатах, в певних нарукавниках, так? Тобто певні засоби гігієни. Тому, ну, купувати на сьогоднішній час харчові продукти з землі – це великий ризик. Маса захворювань спільних для людей і тварин, антропозоонози, трихінельоз, сибірка, лептоспіроз – це все такі небезпеки, на яку ми себе наражаємо. Я вже не говорю про бактерії кишкової палички, да, де в літню пору все активізується, все росте, все розмножується. Сальмонельоз. Тому що, як ми бачимо, стверджуємо сонце, пил, бруд. І ми дозволяємо собі такі речі, ми настільки, мабуть, байдуже ставимося до свого здоров'я і не розуміємо, не аналізуємо, що ми це робимо. Розумієте, це певна, це культура, це наша культура, мабуть. Культура як споживача, в першу чергу. Ви знаєте, я хочу зазначити те, що, ну, мабуть, жодна країна в світі, і не буде інспектора за кожним реалізатором, немає фізичної змоги і неможливо, навіть не потрібно наглядача, інспектора за кожним магазином. Тому що, якщо не буде попиту,
не буде пропозиції, якщо ми не будемо купувати, а підемо на агропродовольчий ринок, то, можливо, та людина, яка хоче реалізувати ту чи іншу продукцію, вона теж зробить крок і зайде на агропродовольчий ринок. І візьме довідку на тварину про її здоров'я так перед тим, як реалізувати молочко. Для того, щоб взяти довідочку, тваринка пройде певний клінічний огляд, її побачить ветеринарний лікар. Відбудеться усі щеплення, дослідження, і тому ми будемо мати певний захист від тих чи інших захворювань. Це нормальна практика. Прагнути потрібно до кращого, вибачте, а не до купівлі землі. От, до речі, чим аргументують саме хмельничани своє позитивне, скажімо так, ставлення до стихійних ринків або негативне, не знаю відверто, що відповідали. Я пропоную зараз переглянути коротеньке відео-опитування. Увага на екран. Кожна людина має право на заробіток, це по-перше. По-друге, все ж таки на ринках наші люди можуть купити продукти трохи дешевше, ніж в магазинах. Комусь, для когось це все ж таки вигідно. Категорично ні. Ніякого торгування за межами ринка не може бути. Нічого позитивного. Тому що це інфекція, це все, яке ми потім вживаємо. Да. Да. А потому что там качество. Эти спекулянты, которые вы говорите, что там лучше, чем здесь? Вот скажите. Вот чем вот тут, вот стихийный рынок, чем там лучше? Там грязь и там. Здесь дешевле. И разницы никакой. Нормально. Аби вони робили. Я вважаю, що це нормально, тому що люди в цьому мають потребу, але при цьому потрібно зберігати всі правила, які існують для того, щоб бути здоровими, щоб не заразитися хворобою. Це нормально. Без ринків було дуже важко, якщо чесно. Отрицательно. Звісно, воно має бути організовано. По-перше, санітарія і все остальне і прочее. Ну, от мені чомусь здається те, що більшість людей говорили саме про ринки, не про стихійну торгівлю, а саме про ринки. І буквально кілька чоловік підтримали саме стихійну торгівлю. От, чоловік сказав, що там більш якісна продукція. Ну, розумієте, що означає більш якісна продукція? Якість – це прекрасно, але давайте на перше місце ми будемо ставити безпечність продукту. Так? Чи безпечний той продукт? Яка впевненість у тому, що молочно-кисла продукція, яка реалізовується, з-під землі, вона є безпечна. Коли ми не знаємо, хто її реалізовує, чи здорова тварина, від якої отримали. Адже кисломолочний сир ми ж вживаємо без термічної обробки зазвичай. Якщо пляшку молока ще кип'ятимо для приготування тих чи інших страв, а тут ми сметану ми вживаємо теж без термічної обробки. Тому, розумієте, не можна відноситися так безвідповідально до власного здоров'я та здоров'я своїх членів родини. Це безвідповідальне ставлення, тому що треба оцінювати ситуацію, яка є. Я розумію, важко, економічна скрута, все ми можемо розуміти, але здоров'я має бути в пріоритеті. І краще знову ж піти і побачити, де реалізовується, як реалізовуватися. І впевнена тим, що перевірялося, перевіряється. А це дійсно так, щоденна рутинна робота великої кількості людей, які перевіряють ті чи інші харчові продукти. Навіть продукти промислового виготовлення, які реалізовуються на ринку, так, нібито запаковане, але знову ж, оглядається партія, перевіряється наявність супровідних документів. Спеціалісти, а вони мають статус інспекторів, які працюють на ринку, вони переглядають умови реалізації. Я так розумію, чи є ринку, якщо що, можна повернути звичайно, товар? Звичайно, звичайно. Звичайно, можна виставити певні невдоволення, зауваження щодо неякісного чи, скажімо, небезпечного товару. У нас є маса звернень, маса скарг зазвичай надходить до головного управління про те, що купила, придбала, чи купив, придбав і не сподобалося, має неприємний запах. І це всі речі відбуваються і в магазинах. Це я вже не говорячи про стихійну торгівлю. В магазинах. Тому проводиться інспектування, вилучається продукція, яка протермінована і так далі, вчиняються певні дії. І це вже певний урок на майбутнє.
як і самому, так покупцю, що краще я подивлюсь на термін зберігання. І водночас ті чи інші торгівельні мережі, яка дозволила собі переступити певні рамки, да, межу законодавства, межу людяності, скажімо так. І не дотриматися тих чи інших температур зберігання і реалізовувати той чи інший якийсь продукт, який є непридатний. Тому ні в якому разі не купуємо на місцях стихійної торгівлі. І, до речі, також проти стихійної торгівлі, але є такі випадки. Та, от я розумію, про що жінка говорила, що зараз така ситуація, що деякі, ну от безвихідь в людей, там я зараз хочу говорю про людей старшого покоління, та які мають пенсії по 2000, по 200, і от вони справді городину ту своїми руками вирощену, там петрушку, кріп, цибулю, не завжди видно, коли бабуся продає своє з городу, його небагато, його там пучок кропу, пучок цибульки, та якісь два кабачки, ну і в принципі все. Ну, я буду купувати, відверто. От я не знаю, я, можливо, зараз не права, просто аби підтримати людину. Але в нас в більшості на стихійних тих же ринках стоять не бабусечки, в яких, ну, от вони прийшли продати тих три кабачка та і пучок цибульки, а в більшості стоять, в принципі, перекупщики, ну, будемо відверті. Ну, зазвичай так, люди – це постійне місце роботи людей, це постійний їхній заробіток, і дійсно це не продукція, яка вирощена у них на дачі або ж іншій присадибній ділянці. Дійсно, будемо відвертими, є така ситуація, є. Тому, знову ж, різниця від того, що ми придбали пучок кропу, так, чи петрушки, чи цибульки, і чи ми купили сметану, молоко, сир або ж, не дай Боже, там курятину певну, чи будь-яке м'ясо, чи м'ясний продукт, ну, це велика різниця. Тому що маємо купувати, ну, розумієте, ми повинні навчитися дбати про своє здоров'я. Як споживачі, в першу чергу, дивитися на такі речі? Чи хотіла б я, як мама, як господиня, годувати і готувати страви для своєї сім'ї, чогось неякісного і небезпечного? Та, мабуть, ні. Тому що здоров'я і потім, да, витрати для того, щоб відновити здоров'я на лікування, будуть набагато більшими, на жаль. Власне, я знаю, що Старосинявський ринок до сих пір не відкритий, але є в нас на території краю ряд ринків, та, з якими були проблеми, але вони виправилися досить швидко і на сьогоднішній день активно працюють, і жодних проблем у них немає. Так, знаєш, ну, життя без проблем не існує, скажімо так. У будь-якій сфері завжди вони є, були і будуть. Наразі дійсно, перед тим, як розпочинати роботу, були ряд ринків, які до того моменту призупинення, скажімо так, були аналогічні моменти, коли пояснювали, штрафували, інформували, виконували всі свої функції інспектор і доводили до того, що отримайте експлуатаційний дозвіл, узаконьте свою діяльність, розумієте, ну, до цього якось відносились байдуже і було, ну, зробимо, ну, буде. І постійно теж були певні конфліктні такі ситуації, які закінчили штрафними санкціями, що, ну, не красить той чи того чи іншого суб'єкта господарювання. Краще ці кошти вкласти у щось корисне для свого підприємства, чим так проплатити штрафи. Але, до прикладу, маємо Новушицький район, де роками не було агропродовольчого ринку в районі. Там була стихійна торгівля. Теж, як ми можемо сказати, молочна продукція, рослинна продукція, вона реалізовувалася в неналежних умовах. І це постійно, скажімо, була ось така боротьба між контролюючими органами і тими, хто реалізовує, так, між людьми, які реалізовують цю продукцію, для яких це щоденна робота, мабуть, там, чи робота у дні ринку. Але розуміння не було. На сьогоднішній момент відкритий ринок, який не працював довгий період до цього часу, при тому він мав експлуатаційний дозвіл. Наразі він відкрився, розпочалася робота, створені нормальні умови. Люди, які торгували і реалізовували харчові продукти в неналежних умовах і працювали в місцях стихійної торгівлі, зараз дякують.
що вони мають можливість стояти не на палючому сонці, стояти за прилавком, є можливість помити руки, є можливість помити інвентар, да, з яким прийшла той ж самий лоток, чи той ж самий ніж, чи будь-що, чим користуються реалізатори на ринку. Я сподіваюся, що стара Санява та візьме приклад, в неї ще є шанс, ну і, власне, шанс є у кожного з нас, та, купувати якісні і безпечні продукти харчування, головне робити правильний вибір. Я дякую вам за ефір. На превеликий жаль, час закінчено. Я хочу глядачам нагадати, що спілкувалися із начальницею відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олександрою Титарчук. А, власне, буквально за кілька хвилин будемо дізнаватися, хто ж такі вони, українські скаути або пластуни. Повернемося за кілька хвилин.